вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина вишивала чорну і червону. День вишиванки нам бабуся подарувала. Ми вирішили надіти її. Я хочу подякувати прекрасній студентці Лесі Чернівецького університету, яка на якомусь етапі задумала таке прекрасне свято, яке виявилося сьогодні загальнонаціональним і підтримано всім народом України. На Одещині сьогодні ми проїжджали, і ми бачили фактично у кожному населеному пункті люди в вишиванках. При тому і біля школи люди, які йдуть по вулиці, бабусі, які край дороги продають овочі чи фрукти. Тобто це говорить про те, що людям це подобається. А коли людям це подобається, це найкраще загальнонаціональне свято. Для мене вишиванка – це, так сказати, молитва без слів. Як я вишиваю, вкладаю в себе душу. Я сама все і дітям, і внукам, і чоловікові. Це, напевно, проявилося з материнським молоком. Любов до України, до вишивання, до пісні. В мене не одна вишиванка, в мене декілька. Ця вишиванка для мене дуже важлива, тому що її вишивала моя мама. І тільки мама може так для дочки вишити з любов'ю, з натхненням. Це найголовніший наш національний одяг – українська вишиванка. Я думаю, що це важливо. Дуже в теперішній нас складний час для України дуже важливо, щоб ми були патріотичні, щоб ми були в вишиванках і щоб ми співали гарні пісні про Україну. Ось та вишиванка, в якій є сьогодні, вона у нас із Прикарпаття. Її вишивала старенька бабуся, якій було 92 роки, а придбав я її на ярмарці на Полтавщині. Тому вона от насичена різними кольорами. Сутність її полягає в тому, що це оберіг, який оберігає людину від лихого ока і, власне, є такою основою для того, щоб людина могла творити. Мы решили собрать аграрный форум в Беляевском районе. Это один из самых крупных районов не только в Одесской области, а во всей Украине. В нем проживает больше 102 тысяч людей. Беляевский район – это огромний потенціал в аграрному производстві. Наше місто Біляєвка дуже гарне. Тут, по-перше, дуже гарна природа, працьовиті, такі доброзичливі люди. Місто наше росте з кожним роком. Хто до нас приїжджає, той тут залишається. Антон Головатий основав це поселення. Запорожські козаки тут поселились, потім Екатерина їх переселила на Кубань. І 175 сімей тут залишилось тільки 40. Затем к ним были подселены те, кто восстал в Турбоях, еще 70 семей. Так что можно сказать, что наполовину это село казацкое. Хотя здесь представители очень многих национальностей поселялись. Беляевский район наш – это пригород города Одессы. Вот это привоз, там 80%. На привозе так продают овощи, значит, фрукты. Это рудари Беляевского района. Вся капуста ящанская. Село Яски выращивает капусту. Маяки занимаются рыбой, теплицами, огурцом и помидорами. Значит, Дальник, то же самое, клубника. Посмотрите, сколько там плантаций. Жалко, конечно, что это все сейчас не на таком уровне, которым бы хотелось. И так мы хотим работать, хотим создавать рабочие места. Но, к большому нашему сожалению, вот наше правительство нас не слышит. И всячески пытается, значит, чтобы сегодня сельское хозяйство, скорее всего, наверное, по их меркам, по их отношениям, было уничтожено. Сегодня правительство делает все возможное для того, чтобы уменьшить объем производства, когда даются преференции импортным товарам, и мы не защищаем собственного производителя. И не надо говорить о том, что это требование там, наших партнеров из Европейского Союза или требование Международного валютного фонда. Это абсолютно не так. Принятие решений, как я часто говорю, ситуативные, они рефлекторные, они
как правило, непрофессиональная, потому что мы сегодня не видим ни в парламенте, ни в правительстве людей, которые бы целенаправленно, профессионально, системно занимались реальным сектором экономики. Виталий Станович, четко, лаконично. Для нас очень важно, чтобы Верховная Рада, а я уверен, что вы будете там, наша партия будет там, пункт номер один. Это закон о домашнем виноделии. Следующий вопрос. Государство через него должно найти возможность датировать развитие овцеводства и крупного рогатого скота. Перший закон, він, власне, пройшов вже слухання у податковому комітеті Верховної Ради. Він буде виноситися найближчим часом на голосування. Тому ми не чекаємо, коли ми будемо повноцінно в Верховній Раді. Над даним законопроектом ми працюємо. У нас є достатньо оптимістичні сподівання, що ми зможемо його запустити в роботу вже в цьому році. І дрібним виробникам вина не треба буде сплачувати 500 тисяч гривень за оптову ліцензію на реалізацію того продукту, який вони виробляють. Для Одеської області садівництво, виноградарство, овочівництво і вівчарство, звичайно, є дуже важливими, тому що ми знаходимося в зоні ризикованого сільськогосподарського виробництва. Має бути складова стратегія розвитку, в даному випадку, аграрного комплексу нашої держави і має розглядати не один рік, а декілька років вперед.